Вулицями Харкова тиждень гуляв, а точніше літав великий рожевий пелікан. Найімовірніше, утік від господарів. Птаха бачили у різних районах і навіть підгодовували. А от упіймати не могли. Зрештою, пелікан сам здався на милість поліцейських. Подробиці далі. Відео із пеліканом, який нібито розгулює містом, у соцмережах з'явилося ще наприкінці листопада. Ось на рожевого птаха в повітрі напали ворони. Харків'яни дзвонили до біологів і радилися, чим можна підгодувати і як врятувати птаха. Люди вже дзвонять і кажуть, ми бачимо пелікана, що треба зробити, як його поймати. Я кажу, пожалуйста, підіть в магазин, купіть мойву, підходіть к нему, підбрасуйте. Люди покупали мойву, бросали, кормили його. Спеціалісти екопарку навіть кілька разів виїжджали за дзвінком, щоб спіймати пелікана. Та жодного разу так його і не застали. Птаха бачили у різних куточках міста – у районі тракторного заводу, палацу спорту. І зрештою він приземлився тут, на парковці великого супермаркету на Салтівці. Пелікан сів буквально під ноги поліцейським охорони. Раптом над головою пролетіло щось велике і приземлилося поруч. Старший групи реагування Андрій Чистюхін підійшов ближче і побачив, що літаючим об'єктом є рожевий пелікан. Правоохоронці трохи нервували, як не зашкодити чималенькому пернатому. Вони схопили його швиденько за крило і досить сильний такий масивний дзьоб також зафіксували рукою. Птах особливого опору не чинив, він, певно, був знесилений, тому швидко піддався і з задоволенням сів до службової автівки відігріватися. До екопарку птаха відвезли харків'яни. Там пелікана оглянули і сказали, незважаючи на тижневе поневіряння, він здоровий, хіба що трохи розгублений. Він нормально себе почуває, він живий, він хороший, кушає, апетит у нього прекрасний. 2,5 кілограми він за один раз приймає пищі. Вот, любит рыбу, любит свежего карася, ему покупаем, того же бичка покупаем морского. Біологи кажуть, врятованому пелікану біля 3 років. Це вже дорослий птах. Та сам холодів не витримав би. Поки що пелікан у пташнику на карантині, а згодом відправиться у вольєр до своїх родичів. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків».